Черняховського оновилася. Так, після реконструкції на вулиці з'явилися незвичні світлофори, які більш нагадують новорічні вогники. Окрім цього, тут заборонили паркуватися, тож водіїв почали штрафувати вже від сьогодні. І в перші ж години після початку рейду штраф за неправильне паркування отримує Ірина. Жінка припаркувалася, аби на кілька хвилин забігти у магазин солодощів. Однак тепер цукерки обійдуться водійці легковика на 340 гривень дорожче. Такий штраф їй виписав інспектор. Мовляв, штраф обов'язково сплатить. Але через те, що паркуються тут чи не щодня, нові правила додають чимало проблем. Парковочних місць точно не вистачає. І дорогу можна було б пошире зробити. Просто привикли всі так паркуватися, тому я паркуюсь. Ну, будемо знати. Ну, взагалі не дуже комфортно, звісно. У департаменті ж кажуть, знаки парковки розвісили ще вчора, тож вже від сьогодні водії повинні дотримуватися нових правил. Раніше тут всі водії паркували автівки ялинкою, через що займали цілий ряд. Тепер же, завдяки паралельному паркуванню, заторів повинно поменшати. До обіду ми предупреждали. Ходили, предупреждали водителя о том, что изменена схема постановки транспорта. После обеда мы стали уже применять административные санкции. За последний час оштрафовано около 30 автомобилей. Що не дуже радують. Також водії кажуть, проблеми виникли з бетонними конструкціями, які унеможливлюють паркування на тротуарі. Мовляв, через них, навіть якщо ти дотримувався всіх правил, пасажир просто не може відчинити двері. Штрафи сплачують на місці, однак не обійшлося і без скандалів. Кажуть, ну, навіщо це потрібно, нам так невдобно. Да? У нас, на жаль, люди звикли, якщо йому невдобно, значить це неправильно. Скажу вам більше, що деякі люди вони розуміють, що ці таблички означають. Ми кажемо, подивіться, висить табличка, як паркуватися, а він пішов, подивився, приходить і каже, так це ж платна парковка. Альбіна мешкає у будинку по Черняховського. Каже, через те, що за кілька місяців у цьому районі здадуть в експлуатацію дві багатоповерхівки, ця вулиця завмре в заторах. При цьому перед державною установою зробили справжню площу. То, що розширили пішохідну зону возле прокуратури, це лишнє абсолютно. І нет необхідності в велосипедній цій дорожці, тому що вона все одно виходить на дорогу. Чиновники ж кажуть, завдяки тому, що реконструкцію робили вже за дотриманням європейських ДБНів. Одеситам повинно сподобатися. Однак робити такі сучасні вулиці всюди – задоволення не з дешевих. Три квартали Черняховського коштувало понад 50 мільйонів гривень. Зроблено дуже багато для нас з вами, в першу чергу для пішоходів. Тому що європейські стандарти говорять нам про те, що в першу чергу для пішоходів, для мам з колясками, для велосипедистів должна быть больше территория, чем проезжая часть. Я понимаю, что автолюбители сейчас могут обидеться на меня и на некоторые городские структуры, но мы все-таки берем тенденцию европейских городов. Водіям, які нехтують правилами паркування, зустріч з інспектором обійдеться у 340 гривень. У разі, якщо автівка перегороджувала велосмугу, штраф подвоїться. А у разі дострокової сплати протоколу можна зекономити до 50%. Богдан Сівко, Арсен Подосян, Медіа Ай.